правди в російській пропаганді, в російському телебаченні і в російському медіа в цілому не існує в принципі. Мені здається, що навіть всі мої знайомі, які перейшли на українську за останні півтора року, вони стали добрішими. Я не переходжу з російськомовними українцями на російську, просто щоб їм було так легше. Зараз, ну, за великим рахунком, мабуть, є один шлях. Просто робити все, щоб наблизити перемогу. Вітаю, з вами Світлана Сліпченко з проєкту VoxCheck, і це подкаст «Поговоримо», де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію про різні сфери нашого життя. Подкаст підготовлений у межах реалізації проєкту про ООН «Сприяння безпеці людини в Україні через реагування на багатовимірну кризу, спричинену війною», що фінансується урядом Японії. Сьогодні з нами в гостях телеведучий 1+1 Україна і Суспільного Тимур Мірошниченко. Тимуре, вітаю. Вітаю. Будемо говорити з вами про те, як українці читають новини, яке загалом у нас медіаспоживання. Нещодавно вийшло нове дослідження, яке щорічно проводить USAID Internews, і тут можемо проаналізувати деякі тренди, що відбулося за останні кілька років. І от перший тренд, на який ми принаймні звернули увагу, те, що телебачення продовжує втрачати свою популярність. Ще у 2021 році 46% українців регулярно отримували новини з телебачення. Минулого 22-го року частка впала аж до 36%, і цього 23-го року знову ж лише 30% українців віддавали перевагу телебаченню для того, щоб регулярно отримувати новини. На противагу цьому соціальні мережі зростають. У 21-му році 63%, в наступному 74%, в цьому році вже 76% українців віддавали перевагу різним соціальним мережам для споживання новин. На вашу думку, чому так відбувається, і чи можете ви поділитися якимись спостереженнями от із середини того, як влаштоване наше телебачення, а як взагалі на телебаченні реагують на цей виклик, і як намагаються втримати або, може, і повернути аудиторію? Ну, реагувати зараз не просто на це, так? Давайте так з першу причин, так би мовити, почнемо. Я думаю, що це в першу чергу зумовлено тим, що нам потрібен дуже швидкий доступ до інформації. Так, це якраз таки показали перші дні, перші тижні повномасштабного вторгнення, так, коли само собою інформаційний потік шалений, і ти мусиш бути в цьому інформаційному потоці, щоб в принципі реагувати адекватно на все, що відбувається навкруги. От, і якраз таки люди знайшли цей інструмент у вигляді телеграм-каналів, так, соціальних мереж. І це дійсно такий найшвидший, мабуть, на сьогодні спосіб отримувати інформацію. Звісно, тут дуже багато питань до рівня журналістики цих телеграм-каналів, але саме швидкість тут вийшла на перший план, і люди якось от захопилися, так, цим джерелом інформації, і, в принципі, поки що відтоку звідти нема. І це, ну, це от обумовлюється в першу чергу необхідністю швидкого отримання цієї інформації. Інший бік цієї причини – те, що зараз в інформаційному медіапросторі, великому медіапросторі, так, там, телевізійному і так далі, у нас все навколо єдиного марафону, так? Тобто все тільки там. І знову ж таки, коли на всіх каналах нам показують одне й те саме цілодобово, то, звісно, глядач, не маючи вибору, він просто шукає собі дещо інше. Це одна, дві таких перші причини. Третя причина – це тотальна недовіра до всього нас, українців, так? Тобто ми, якщо навіть все бачили на власні очі, не завжди можемо навіть собі повірити в те, що ми побачили. І тому споживач новин шукає багато джерел інформації. З одного боку, це непогано. З іншого боку, звісно, от, знову ж таки, повертаючись до якості цих джерел, це трошечки занепокоює. Тому що маніпуляцій в телеграм-просторі, принаймні, ну, надзвичайно багато. І ввести в оману читача, так, особливо, якщо ти вже там рік-півтора підписаний, наприклад, на цей телеграм-канал, ти вже там всіляко довіряєш цьому каналу і вже перестаєш адекватно оцінювати правдивість тої чи іншої інформації. Тобто, ну, дуже багато таких от спірних моментів. Звісно, зараз, мабуть, коли ми переживаємо повномасштабне вторгнення і кожен намагається реагувати на це власними якимись способами, так, якось зараз
докорінно змінити цю ситуацію, мабуть, не вдасться. Принаймні, от поки, знову ж таки, буде тривати єдиний марафон. Я не кажу, що це погано, я розумію, чому так, абсолютно розумію, але з точки зору телебачення, теледивлення, це дуже погано. От, тому, ну от знову ж таки, там, на прикладі, там, проєктів, в яких я залучений, так, звісно, порівнювати рейтинги до 24.02 зараз це прям без сліз неможливо, тому що це дійсно дуже сильна різниця, не в кращий бік, само собою, для наших проєктів. Але ми розуміємо, що, наприклад, та частка новин, яка була в тих проєктах, вона давала високий рейтинг. Зараз її немає, тому що ми не маємо на це право, так? Права. От, відповідно, ми не можемо доотримати ту кількість теледивлення, яка була раніше. Якимось, якось це докорінно змінити ми теж не можемо, тому що поки триває повномасштабна війна, вже неодноразово це звучало, що буде тривати єдиний марафон. І відповідно, якщо є єдиний марафон, інші новинні програми, вони неможливі. Тобто зараз, ну, за великим рахунком, мабуть, є один шлях. Просто робити все, щоб наблизити перемогу. Так, абсолютно. Це такий доволі важливий рецепт і важливий такий нюанс, який ми маємо постійно тримати на увазі. Дуже добре, що ви згадали саме про єдиний марафон, бо якраз про нього і було моє наступне питання. Коли я аналізувала тренди, саме по переглядах телеканалів, із того ж опитування USA Internews звернуло увагу, що у 23-му році, порівняно з 22-м, неочікуване зростання показав саме телеканал СТБ. І знову-таки у частині саме новин. 33% опитаних у цьому році проти 26% у минулому віддали перевагу перегляду СТБ для отримання новин. Для порівняння, безумовний лідер 1+1, він другий рік поспіль утримує 62-63% уваги аудиторії. ICTV, навпаки, знову ж таки цю увагу втратив з 43% до 37%. Мені здається, що це частково є результатом втоми від марафону. Тобто люди нібито уходять від каналів, які беруть участь у марафоні. Це от і 1+1, і ICTV, і Суспільне, і Рада, і Інтер. І переходять, наприклад, на СТБ, бо шукають там якісь альтернативні новини. Загалом, на вашу думку, от щодо марафону «Єдині новини», які є його не лише позитивні сторони, а й негативні, і чому він втрачає популярність? І наступне от питання, яке з цього має випливати, які загрози виникають для українців, для українського телебачення через те, що «Єдиний марафон» втрачає свою популярність? Ну, люди втомлюються, це само собою, так, тому що, в принципі, контент, він не змінюється з дня в день, так, тобто плюс-мінус, ну, це таке класичне мовлення інформаційного каналу, так, і якщо там згадати попередні десятиліття, коли у нас було засилля інформаційних каналів, так, то, звісно, кожен з цих інформаційних каналів мав свою певну аудиторію, якій подобається, умовно кажучи, називаємо, це грубо звучить, звісно, подобається, так, хто споживає саме такий контент. Вони мали від нуль скількохось так відсотків до там декількох відсотків рейтингів. Тобто сумарно можна там, якщо об'єднати всі інформаційні канали, які існували раніше, там, ну, до 10% телеглядачів, так, це постійні глядачі саме такого контенту. В принципі, я думаю, що з початком повномасштабного вторгнення, звісно, аудиторія експонентно зросла з очевидних причин, але все одно, особливо там в західній частині нашої країни, в центральній частині нашої країни, та навіть там на деокупованих територіях, так, звісно, де життя повертається, не можу сказати, до нормального свого стану, але просто повертається життя, у людей з'являється значно більше якихось своїх обов'язків, так, які вони мусять робити щодня, там, щогодини і так далі. Тобто, в принципі, кількість часу їхнього перед телевізором, вона, звісно, зменшується через, знову ж таки, очевидні причини. Я не можу там сказати, що є якесь там правильне рішення, неправильне рішення. Ну, в нас, в принципі, зараз такі умови, де немає часу обдумувати більшість рішень, так? Вони має відбуватися і відбувається от так, як зараз відбувається. Само собою, що для абсолютної більшості телеглядачів
єдиний марафон, ну, втрачає свою актуальність просто через те, що і так дуже багато новин. Так, ми говорили про статистику з соціальних мереж, так, ми бачимо статистику теледивлення, так, тобто, чи є необхідність, щоб аж на всіх телеканалах, на провідних телеканалах всіх медіагруп продовжувався марафон в тому вигляді, велике питання. Але не мені його вирішувати, так? Тобто, звісно, можна було б це якось все оптимізувати, тому що, знову ж таки, всім медіагрупам доводиться вигадувати велосипед, як ще можна там втримувати флагманські телеканали, так? Саме тому ми бачимо, як 1+1 розмежували, да, створили новий канал. Є окремо 1+1 марафон, є 1+1 Україна. І для глядача це теж загадка. От уже майже, ну, майже рік скоро буде, як існує 1+1 Україна і 1+1 марафон, але я впевнений, що для багатьох це невідома інформація, так? Тому що всі звикли, що от 1+1, він показує марафон, так? Така ж історія з ICTV, так? Вони створили ICTV 2.0 для того, щоб зберегти, по-перше, флагманський телеканал, а по-друге, все ж таки мати і альтернативний контент, який теж необхідний телеглядачам. Знову ж таки, можна відкрити просто YouTube і подивитися найпопулярніше в українському YouTube там за останній проміжок часу, і там далеко не завжди в першій десятці будуть новинні якісь програми. Тобто потрібен все одно різноманітний контент, це очевидно, і для психологічного розвантаження, так, і для пізнавального якогось формату, так, тому що, знову ж таки, в Ютубі дуже популярні зараз всі історичні якісь проєкти і так далі, так, само собою, що і розважальні проєкти теж набирають своє. Тому ми не можемо, ніхто не може зараз прогнозувати, скільки триватиме ще війна, і які наслідки будуть саме для телебачення, так, знову ж таки, важко спрогнозувати, але можна трошечки покращити. Я насправді хотів би привести до прикладу Велику Британію. Я от минулого року, цього року, коли Євробачення відбувалося від імені України в Ліверпулі, провів там 2 тижні, і я, мені здається, так, ну, грубо кажучи, розсекретив, так, трошечки британців. Вони абсолютно не гаджетозалежні. Вони не сидять в інстаграмах, не читають телеграм-канали, вони, в принципі, не знають про існування телеграму як такого, так? Тобто у них є WhatsApp чисто для меседжинга, так? І в інстаграм чи тікток вони заходять виключно за розважальним контентом, подивитися якісь смішні відосики і таке інше, так? Коли вони збираються на захід, на обід, на вечерю, вони не сидять в телефонах, їм це все не потрібно. І вони дивляться телевізор. Вони дивляться телевізор, у них дуже високе теледивлення. І все це обумовлено, насправді, тим, що у них є беззаперечна довіра головному мовнику – BBC. Вони знають, що BBC скаже правду. Якщо навіть BBC сказали неправду, вони виправляться і скажуть, ми сказали неправду, насправді ось так. Все, їм не потрібне альтернативне джерело інформації. У них є єдине джерело, яке десятиліттями напрацьовувало свій авторитет, свій імідж. Їм достатньо просто прочитати щось на ресурсах BBC, подивитися щось на каналах BBC, і їм більше не потрібно нічого. І саме тому у них немає такої кількості телеграм-каналів, немає такої залежності від соціальних мереж. Вони спілкуються між собою, коли зустрічаються, а не втикають в телефон. І, звісно, ну от, як на мене, це, ну, не буду казати ідеальний світ, так, але світ, до якого принаймні треба прагнути, щоб дійсно була довіра до одного, двох, трьох джерел інформації більше не потрібно, так? Все, ти маєш цю інформацію, ти маєш це джерело, тобі не потрібно витрачати свій час та енергію на пошук додаткової інформації, яка буде приємніша тобі. Є тільки правда. І от, до речі, до теми пошуку альтернативи і пошуку якихось інших джерел інформації, де, можливо, щось, що більше нам сподобається, але не обов'язково буде правдою, мені здається, така проблема відбувалася із тим, чому українці споживали російські медіа, і, можливо, там деяка частка продовжує їх споживати. Це саме пошук альтернативної інформації –
у тому випадку, коли вона не потрібна, і з того джерела, в якому, ну, ти точно не знайдеш нормальну, достовірну, фактологічну, об'єктивну інформацію, а просто натягаєшся фейків і пропаганди. Утім, тут є позитивний тренд. За тим опитуванням, яке ми вже аналізували, споживання російських медіа в Україні показало стрімке падіння. 8% у 2023-му проти 12% у минулому році читали російські медіа, тобто частка залишається, але доволі малою. І ще 16% опитаних у цьому році проти 25% у минулому свідчили, що їх оточення користується російськими медіа, тобто і тут ми бачимо падіння. Крім очевидної причини, це відмова від споживання контенту країни-агресорки, яку вже безліч разів ловили на брехні. Як ви думаєте, які ще фактори могли вплинути на те, що українці перестали шукати інформацію в російських медіа, і чи міг цим фактором бути те, от якою мовою українці гуглять інформацію? Ну, для мене, в принципі, шокуюча інформація, що 8% ще продовжують це робити. Ну, я буду сподіватися, що, як каже мій батько, який періодично підглядає російські медіа, просто треба розуміти, про що відбувається в інформаційному полі ворога. Ну, або з дослідницькою метою, або, можливо, це ще статистична похибка, хоча б доволі висока була. Дослідницька, розвідувальна така місія, ну, просто, щоб розуміти інформаційне поле ворога. Само собою, що хочеться вірити, що все ж таки українці переходять на українську. Дуже хочеться в це вірити, і якби це абсурдно, в принципі, не звучало, так? Це перше. По-друге, все ж таки, ну, мені здається, що вже не потрібно навіть доводити комусь, що правди в російській пропаганді, в російському телебаченні, в російському медіа в цілому не існує в принципі. Тобто, я не знаю, ким потрібно бути, наскільки неосвіченою людиною потрібно бути, щоб вірити тому, що відбувається в інформаційному просторі Російської Федерації. Доволі... Не знаю, читати потрібно, просто літературу, розвивати свої мізки. Доволі часто, до речі, про російські медіа в Україні, які продовжують функціонувати, до речі, саме у Телеграмі ми найбільше таких фіксували, вони подають російські наративи, російську дезінформацію під обгорткою саме якоїсь альтернативної думки, яку нібито від нас приховує влада. Це можуть називати там чутками, які поширюються у кулуарах Верховної Ради. Або це може бути якась інформація, нібито повідомлена із анонімних джерел з Офісу Президента або із розвідки, або з СБУ, з будь-якого іншого джерела. І ми з колегами навіть співставляли, порівнювали, що теми, самі наративи, прийоми одне і те саме в суто російських джерелах і у цих проросійських, які просто це от такою вкривають таємничістю, альтернативністю того, що нібито не розкажуть знову-таки на єдиному марафоні. Фактично, ось це та форма, в якій Росія намагається продавати і досі проштовхувати в наш інформаційний простір свої наративи. Однак, ну, не знаю, мені позитивно виглядає хоча б те, що люди менше читають суто російських медіа. Дійсно, буду сподіватися, що це якісь хіба що розвідувально-дослідницькі цілі. І навіть та частка, яка залишається, робить це, може, для того, щоб, я не знаю, навіть краще уявляти контекст, але знову-таки це хибна стратегія. Немає там жодного додаткового контексту. Але я щодо мови ще хотіла уточнити, бо бачила, що ви нещодавно озвучували мультфільм українською «Щенячий патруль мегакіно». І також ви стали голосом віршів Василя Стуса, Дмитра Павличка та Павла Тичини для проєкту «Укрліт на Мегого». От з ваших спостережень, бо це велика дискусія в соцмережах, тут важко, мені здається, якось 100% виміряти точно, наскільки люди переходять на українську. Але от ваші спостереження, як оцей перехід на українську мову змінює сприйняття світу і сприйняття новини інформації, яку ми шукаємо, і взагалі яка от роль української зараз у тому, як українці змінюють своє споживання контенту? Надзвичайно важливо. Це одна з провідних, насправді, ролей саме у мови, так, це окрім ідентифікації як такої, так, мені здається, що навіть всі мої знайомі, які перейшли на українську за останні півтора року, вони стали добрішими. Тобто сама мелодика, орфоепія нашої мови, вона не така жорстка, так, як там російської мови. Тобто
Ну, якщо подивитися, там знову ж таки, не треба цього робити, але якщо з дослідницькою метою подивитися будь-яке російське там ток-шоу, так, вони всі постійно верещать, вони всі постійно одне на одного просто якимось благим матом, так. Ну, тобто, там немає доброти, немає тепла в цій мові, так? Тобто, українська надаремно і направду так вважається там другою, хоча, як на мене, першою, так? За милозвучністю мовою світу, тому що вона, ти співаєш, ти говориш, ти співаєш. І от, насправді, там в моїй бульбашці, так, за ці там 600 плюс днів повномасштабного вторгнення, ну, мабуть, 95% моїх всіх знайомих перейшли на українську, хто до того, принаймні там в якомусь побутовому спілкуванні, говорили російською. За бульбашку виходити страшно і боляче, тому що коли ти за нею виходиш, ти чуєш, що насправді цей відсоток значно менший, направду. Але, знову ж таки, я помічаю тенденцію, і не тільки в Києві, що якою б мовою люди не спілкувалися між собою, якщо ти з ними спілкуєшся українською, то все ж таки абсолютна більшість з тобою теж намагається спілкуватися українською. Тобто тут для себе потрібно, от конкретно для себе, так, ви маєте вирішити, що все, наступний етап моєї там лагідної і нелагідної українізації – це не переходити на російську з тими, хто з вами говорить російською. Тобто, раніше я теж так робив. Ну, це, типа, повага, так? Коли ти спілкуєшся з людиною і там переходиш на мову її спілкування, будь-то російська, англійська чи будь-яка інша, якщо ти, звісно, знаєш цю мову. А зараз для мене це табу. Я не переходжу з російськомовними українцями на російську, просто щоб їм було так легше. Ні. Навпаки, ці люди, можливо, не одразу, але там з другої хвилини, з другого разу спілкування, вони теж підтягуються і намагаються принаймні з тобою говорити українською. Тобто, чим більше ось таких важливих принципів у кожного з нас буде, тим швидше цей процес і буде відбуватися. Люди просто вже зрозуміють, що по-іншому тут не можна. Абсолютно підтримую таку лагідну і нелагідну українізацію. Ну, також просто лагідну українізацію ми вже пройшли. Так. Тепер вже маємо переходити до наступної. Абсолютно схожу тенденцію, дійсно, коли говориш до російськомовної людини українською, вона все одно десь там на третій, четвертій, другій, третій відповіді починає теж намагатися, принаймні, відповісти українською. І ще одна така тенденція, от завжди, коли десь на вулиці, в магазині, в транспорті, так, відбувається, ну, умовно, якийсь конфлікт, комусь щось не подобається, от завжди ж на тебе починають наїжджати російською. Так, ну, я не зустрічав жодного разу, то мені ніхто, якщо там, не знаю, не сподобалося, як я припаркувався, не сподобалося, як я зайшов там в метро чи ще щось, ніхто мені українською претензії не висловлював. Всі однозначно російські. І коли ти спокійним тоном, але українською мовою, цій російськомовній людині відповідає, що я перепрошую, я тут нікому не заважаю, тут не заборонено правилами стояти, людина ніяковіє. Не завжди, звісно, але дуже часто. Тобто просто от вам лайфхак. Не переходьте на російську. Чудовий лайфхак, підтримую, знову ж таки, повністю. Єдине, що у нас, оскільки все-таки подкаст, де ми говоримо про розвінчання міфів і фейків, маю розвінчати фейк, який ви випадково озвучили, але він дуже давній, він дуже вкорінений, і у нього, правда, вірить багато людей. Це фейк про ту саму милозвучність української мови. Є, справді, такий стереотип, нібито колись там був якийсь рейтинг чи то конкурс, де українську мову визнали, і от далі починаються різні версії, наймилозвучнішою у світі. Принаймні, я так у школі ще вчила. А хтось каже, от бачите, там другою, третьою за милозвучністю. Справа в тому, що такого конкурсу, рейтингу, оцінок їх ніколи не було. Звідки взявся цей міф, визначити вже дуже важко, тому що я пам'ятаю його там, умовно, з початку 2000-х, коли я вчилася у школі, тобто цьому фейку вже точно років 20, і ми не знайдемо вже його коріння. Але коли зараз намагаєшся шукати інформацію, звідки ж це було взято, не знайдеш нічого в жодних офіційних джерелах. Ну, давайте подивимо так, це красивий міф. Це красивий міф, абсолютно, і такий самий є міф, знову ж таки, якась така позитивна інформація, яка нам подобається, нам хочеться в це вірити, і це, можливо, дійсно така міфотворчість, яка й підтримує нашу національну єдність. Скажімо про те, що український гімн був визнаний найбільш красивим за рішенням ЮНЕСКО.
ЮНЕСКО. Угу. Знову ж таки, ЮНЕСКО ніколи не приймало таких рішень, рейтингів таких не складало, але цей міф доволі красивий. І тут можемо одразу таки прийти до ще одного правила, принаймні щодо медіаграмотності, і ми вже його проговорювали, воно проходило в нашій розмові, що навіть якщо нам щось дуже сильно подобається, подобається якась інформація, не обов'язково, що це є правдою, і треба шукати саме достовірні факти. Які ще від вас особисті поради ви можете дати нашим слухачам і глядачам щодо медіаграмотності і того, як не попастися на гачок фейків? Ну, в першу чергу, мабуть, розвивати критичне мислення, як таке, так, щоб просто навіть прочитавши якийсь заголовок, який тебе шокує або обнадіює, не одразу піддаватися на ті емоції, які це викликає. Так? Дуже часто достатньо просто дійсно знайти перше джерело і перевірити цю інформацію. Будь-які рівневі медіа, так, вони, звісно, посилаються на перше джерело, звідки є ця інформація. Тобто це там, не знаю, СБУ, Офіс Президента, ЮНЕСКО і так далі. Ну, це насправді у кожної людини може зайняти буквально 1-2 хвилини, щоб зайти на... Часто достатньо просто на посилання, яке прямо вказано в тій чи іншій статті, так, і перевірити, чи дійсно це посилання на СБУ, Офіс Президента чи ЮНЕСКО. Так. Якщо цього посилання немає, знову ж таки, просто погуглити і відшукати це перше джерело. Якщо ви його не знаходите з першого разу, то, можливо, вам одразу вже стане, має стати зрозумілим, що це маніпулятивна якась інформація, яка не має нічого спільного з реальністю. Якщо у вас все ж таки детективна якась там складова ваша, так, вимагає пошуку, то шукати далі, поки ти не знайдеш дійсно правду і не зрозумієш, що це так чи ні. Тобто, дійсно, просто відфільтровувати, так, відписатися від телеграм-каналів, які хоча б один раз на день змушують вас засумніватися в правдивості того, що вони подають. Тобто контент, давайте будемо відверті, всіх там топових телеграм-каналів, він плюс-мінус один і той самий, так? Відрізняється тільки якраз таки та інформація, яку ти маєш нібито, за думкою креаторів того каналу, побачити і почути, так? Це може бути джинса, це може бути якась заказуха, так? Це може бути будь-що. Тобто, якщо ви розумієте, я вам чесно скажу, от на власному прикладі, я, само собою, був підписаний на шалену кількість різноманітних телеграм-каналів просто через те, що потрібна швидкий доступ до інформації, так? Швидке отримання цих новин. Потім ти все одно розумієш, що ти читаєш більше один, ну, максимум 2 канали, так? Інші ти вже прогортуєш, коли вільний час у тебе є. Навіщо займати там місце в своїй голові і в своєму телефоні цим телеграм-каналом? Все, відписуйтесь. Залиште 1, 2, 3, максимум, ну, 4, якщо дуже хочеться якихось телеграм-канали, які вам подобаються, так? І знову ж таки, просто ретельніше дивіться за контентом. Якщо ви розумієте, що там постійно спливає така прихована реклама того чи іншого політичного діяча, чи постійно з'являється якась інформація, яка нібито розкриває те, що не розкрило НАБУ, там, умовно кажучи, чи ще хтось. Можливо, це комусь потрібно, але точно не вам. Абсолютно прекрасне питання, постійно уточнювати у самого себе, а чи точно це потрібно мені, кому це потрібно, кому це вигідно, і чи взагалі це працюватиме для України, для нашої перемоги, чи, можливо, це якось допомагатиме ворогу. Дякую вам дуже, що завітали до нас і поділилися Дякую. Своїми думками і спостереженнями. А ми продовжуємо аналізувати український медіапростір та разом із нашими зірковими гостями розбиратися, як же не загубитися у потоці новин та не стати жертвою ворожої дезінформації. Зберігайте голову холодною, керуйтеся фактами, а не емоціями, і залишайтеся з нами.